Треболянська міська рада вирішила. Перше. Взяти до відома звернення Треболянського міського голови Попережного Сергія Івановича з особистою заявою про складення ним повноважень міського голови. Друге. Звільнити Попережного Сергія Івановича з 5 січня 2021 року із займаної посади Треболянського міського голови у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень. Третє. Вивести Попережного Сергія Івановича зі складу виконавчого комітету Треболянської міської ради 8-го скликання. Четверте. Доручити секретарю Треболянської міської ради Домані Володимиру Ярославовичу тимчасово здійснювати повноваження Треболянського міського голови з моменту дострокового припинення повноважень міського голови і до моменту початку повноважень міського голови, обрано на позачергових виборах відповідно до закону, або до дня відкриття першої сесії міської ради, обраної на чергові місцеві вибори. П'яте. Доручити секретарю Треболянської міської ради Домані Володимиру Ярославовичу підписати рішення Треболянської міської ради про розгляд заяви міського голови. Котру за виконання даного рішення покласти на скандаря Треболянської міської ради. Шукайте в моєму вислові. Але ми прийшли, депутати, скільки ми пропрацювали? Місяць? Один. Ви мені скажіть, на тамтій сесії, які ми прийняли доленосні питання? Це регуляторні акти, це всі фактично програми, це бюджет на 2021 рік. Всі питання, що вважалося прийняти для життєзабезпечення наших людей, нашої соціальної сфери, наших економічних питань, наших бюджетних, всього, що стосується сьогодні життя людини, абсолютно ми маємо дивитися правді в очі, і ми це зробили правильно. Я не розумію, можливо, ви розумієте, чого сьогодні подав у відставку міський голова. Чи то він не мав права, чи він не хотів працювати з депутатським корпусом, чи то які, знаєте, є інші моменти. Але мене як людину справді турбує і, можливо, навіть і болить. Чому за один місяць змінилася вся риторика того, що вона йшла на протязі вже, скажімо, більше, як півроку. Ми йому не вороги. І ворогів у нас взагалі не має бути. Ми всі єдині. І ми маємо працювати для тої громади. Але маємо десь показувати правдивість, чесність і справедливість. Тому я сьогодні не розумію цієї заяви. І я щиро вам кажу, я не щиро радію з того всього, що воно є. Можливо, якщо б десь таке було, то нехай би воно було в якось такому ракурсі, я знаю. Ну, не знаю в якому. Але... Ну що ми сьогодні будемо робити? Будемо де виконувати секретар ради чи виконуючий обов'язки? Ми вже повинні думати, звертатися до Верховної Ради. Ми вже повинні звертатися до Центральної виборчої комісії для того, щоб ми щось далі рухалися і мали повноцінного господаря нашої громади. Як воно буде? Воно ні завтра, ні позавтра. Тим більше, я думаю, і в березні цього не буде. Якщо воно буде, то воно, можливо, буде на кінець року, а можливо, і всяке може бути.